Воно мені не мішає, нащо його відміняти. Хай буде. А мені геть фіолетово, чи воно буде, чи його не буде. Не скоро все відмінять. У нас так один праздник, 8 марта. Негативно. Чому? Ну чому? Нащо жінок обіжати? Ну, таке було свято, весь світ проводить це свято. Дуже погано, хай би було б свято для жінок. Хай буде, це ж таке державне свято все-таки. Не на державному рівні, але жіноче свято. Так що хай покаже, що побуде. Ми просто з цим виросли, розумієте? І для мене, як чоловіка вже такого більше, ніж середній возраст, то я єдиний праздник женський такий, що мужчини любять жінку дуже, то я негативно відношусь до цього.